знаете, как дети маленькие, расходы бывают разные. Вот малой катался на качели, да, упал. Mm-hmm. То есть, соответственно, мы приехали в больницу, мы не знаем, что там. Mm-hmm. Будут с нас брать деньги, не будут. Ну, такие mm-hmm. моменты, они должны быть, ну, все. Всегда должно быть все какой-то НЗ. Vulnerable people in first line receive assistance. They are people with some disabilities, pregnant women, families with two and more children, people with chronic diseases and so on. And just ordinary IDPs can receive some assistance from IM because almost all of them in very difficult situation as a result of war. Коли я отримала від МОМ 2200 гривень з очима, і я фактично потратила ці гроші на обстеження і на те, щоб придбати ліки для того, щоб лікувати. В мене виявили вже в такому, скажімо, в зрілому виді глаукому на обидва очі. Бо якби не було цих грошей, то в мене фактично не було б можливості обстежитися.